Громадський транспорт у Тернополі курсуватиме по-новому через запуск нових тролейбусних ліній та збільшення кількості електротранспорту, а виникла необхідність змінити транспортну мережу. Враховуючи поважання тернополян в управлінні транспорту напрацювали відповідний проект. Нововведення запрацюють з наступного року. До цього часу жителів міста просять надсилати свої пропозиції та зауваження. Цього року в управлінні ставки робили на електротранспорт. Відтак запустили нові тролейбусні лінії та додатково закупили 26 тролейбусів. Станом на сьогоднішній день ця маршрутна мережа, яка сьогодні. Діє, вона вже в повному обсязі не задовільняє наших пасажирів і наших мешканців. Сьогодні її однозначно потрібно коригувати через те, що змінилися напрямки пасажиропотоків, і по кількісному складу аналогічно збільшилося ще раз наголошу більше нашого електротранспорту. Ми замовили проектування нової транспортної мережі для громадського транспорту в наших фахівців. Це відомо відомий Львівський інститут, який займається цим професійно. Вони розробили нову транспортну мережу. Зараз ця мережа пройшла погодження обговорення з перевізниками міста Тернополя. Тепер ми хочемо презентувати її тернополянам, для того, щоб мешканці дали свої пропозиції, що потрібно змінити, добавити чи врахувати при запуску її в роботу. По зміненому маршруту їздитиме лише один перший тролейбус, щоб мешканці мікрорайону Дружба мали змогу їздити на ринок електротранспортом. З вулиці Карпенка. Через вулицю миру дружби, через греблю з поворотом направо на живова для того, щоб людей і пасажирів, які тяготять з дружби, їхати не тільки 12-м маршрутом автобусним а тролейбусним. Тому перший маршрут не буде тепер курсувати в новій маршрутній мережі. через Центр а буде, верніше буде курсувати через центр, але через але через да вулицю Живова, Шептицького і пробачте, через вулицю Островського, Шептицького, Живова, далі по вулиці Островського і з поворотом направо біля політехнічного інституту і по маршруту, як раніше, курсував. Вже з 20 жовтня на дорогах Тернополя курсуватиме новий четвертий тролейбус. Новозбудована тролейбусна лінія пролягає від ринку через залізничний вокзал до вулиці 15 квітня. По вулиці злуки до кінця. Направо з поворотом по 15 квітня через Барашський поворот Протасевича через вулицю Довженка з поворотом наліво на Лесі Українки, Слівінська, потім з поворотом наліво на проспект Степана Бандери і далі по маршруту до ринку. Більше змін планують на автобусній маршрутній мережі. Повністю зніматимуть з рейсів перший та перший а автобуси. 8, 18 та 31 вже не доїжджатимуть до залізобетонного заводу, а повертатимуть на вулицю енергетичну. Такі зміни зумовлені відсутністю пасажирів на цих напрямках. Перший автобусний маршрут і автобусний маршрут під номером 1 а вони будуть ліквідовані, тому що це ідентична ідентичний схема руху маршрутно-тролейбусного маршруту номер 1. Просто єдине, що сьогодні на першому маршруті курсує на першому тролейбусному маршруті курсує сьогодні п'ять одиниць. Ми додамо рівно стільки, щоби. Повністю забезпечити пасажиропотік оцим маршрутом. А що стосується п'ятого маршруту, то він курсував до селища міського типу Березовиці. Сьогодні він буде курсувати до острова, тому що фактично і практично він вже сьогодні і виконує ці рейси, і цей маршрут прекрасно функціонує. Невирішеною залишається проблема транспортного забезпечення на новому світі через постійну забудову та вузькі вулиці. Наразі там складно запустити пасажиромісткий транспорт. І єдина вулиця в Тернополі, де не курсує жоден громадський транспорт Чернівецька, поки що чекає своєї черги. Якщо ми доб'ємося, що Державтоінспекція нам дозволить прокласти туди маршрут, то там буде курс, туди буде курсувати 36-й маршрут. Представлені зміни транспортної мережі ще не остаточні, зазначають в управлінні. Тернополян просять переглянути запропоновані нововведення на сайті міської ради та внести свої пропозиції. Вже на прес-конференції журналісти озвучили безліч прохань та побажань. Одне з яких продовжити роботу громадського транспорту ввечері на кілька годин. В управлінні обіцяли розглянути таку пропозицію.